Експертна думка. Друзі, всім привіт! В ефірі радіостанції «Країна ФМ» найкрутіший бізнес-радіошоу «Експертна думка», де український бізнес розповідає про свою сферу, ну і, звісно ж, про свої успіхи в цій сфері всій Україні. А знаєте, сьогодні поговоримо про, скажімо так, аграрну тему в цілому. Взагалі, мені здається, що тема аграрна, вона є одною із найтоповіших в тому випадку, що Україна, як це дуже-дуже приємно констатувати, в цій сфері має серйозні успіхи, причому навіть з урахуванням всього світу. Тому, як то кажуть, ми провідні позиції, та, звісно ж, займаємо, маємо великі якісь перемоги, і без сучасної техніки, якісної техніки, я впевнений, щоб цього успіху ми не досягли або не досягнемо ще більших успіхів. От про це ми сьогодні будемо говорити з моїми гостями. Я із задоволенням вам представляю. Супруненко Максим Олександрович, засновник компанії «Агрокс». Я вас вітаю. Да, доброго дня всім, друзі. І Величко Ігор Дмитрович, співзасновник та директор компанії «Агрокс». Вітаю взаємно. Так, ну що, давайте познайомимося трошки з компанією. Отже, аграрна тема в нас, слава Богу, в Україні розвивається дуже-дуже гарно. Ми прям маємо дуже-дуже класні успіхи. Я ще раз впевнений практично, що без техніки, технічного якогось, скажімо так, обслуговування, ці б успіхи були неможливими. Тому давайте розповідайте, як довго ви вже на ринку і як вам вдалося досягти успіхів. Отже, давайте трошки почну я, потім Ігор продовжує. В 2018 році почалась історія нашої компанії офіційно. Зустрілись дві людини. Які знали друг друга вже доволі які давно. Які знали так давно друг друга і вирішили, що от є ринок, на якому є проблема. Подивились ми на нього більш широко, потім більш узько і вирішили займатися справою, яка зв'язана з аграрним сектором безпосередньо і безпосередньо з технікою сільськогосподарською, якої, як би не казалось, мало чи багато, але вона потрібна і потрібна саме якісна, як ви говорите. Так, ну я напевно добавлю, що зустрілися не просто два старих знайомих, а один вчитель математики, другий кібернетик. І як ви розумієте, так, звичайно, відношення до аграрної сфери ми мали тільки те, що я влітку до бабусі їздив, а Максим сам родом з Оржичини. Так. От також так, ми знайшли, скажімо так, велику проблему, великі болі українських фермерів. І ми побачили, що у малого та середнього українського фермера велика проблема з підбором класної техніки. Люди дуже часто, навіть там по 10-15 років працюючи, не знали, що їм підібрати. І ми почали їм допомагати в цьому. Починали ми в першу чергу, скажімо так, з вдохновення вдвох. Починали з 12 метрів квадратних наш обдертий був перший офіс. Ну нічого, ми поступово почали рости. Головне, ми почали з декілька постулатів, що перше, на що ми спираємось, це інтереси малого середнього фермера в першу чергу. Не без великих, звичайно, але малий та середній фермер. І довіра. Довіра. Ми, скажімо так, робили дуже багато речей для того, щоб допомогти малому та середньому фермеру і таким чином підвищили довіру до себе. Скажіть мені, будь ласка, я так тоді розумію, що проблема з технікою у українського фермера була тому, що тут немає необхідної техніки, чи просто люди не знали, що підбирати, і тому ви почали займатися технікою з Європи, да? І які переваги тепер ви можете виділити такої техніки? Давай я відповім на це питання. Техніка насправді є. Є і вітчизняна техніка, і невітчизняна техніка, і закордонна, і з Америки. Техніки, в принципі, достатньо. Є як вживана техніка, нова техніка. В принципі, вибір дуже великий. Але, як ви правильно сказали, є найбільша проблема – це саме вибір якісної техніки. Це те, чим ми займаємось. Підбір якісної техніки, доставку цієї техніки до господарства. І на ринку наскільки багато різних пропозицій, що іноді розбігаються очі. І підібрати ту чи іншу техніку – це насправді є проблемою.
І саме цю проблему ми побачили і з нею зараз займаємося. По сьогоднішній день привозимо якісну техніку з Європи безпосередньо до нашого маленького або середнього фермера. Тобто до вас може прийти фермер і запитати, скажімо так, ну, сказати про свою там, не знаю, біль чи проблему, і саме конкретно під його запрос ви можете привести, забезпечити його необхідною технікою, а не в цілому, не знаю, там, давай тобі 50 тракторів поставимо, да, хоча йому треба один комбайн. Саме так, тут справа в тому, що до нас, знову ж повертаємось, наш головний клієнт, замовник, це малий середній фермер, це люди, які там по 5-7 років збирають на комбайн, ну, наприклад, або трактор, якийсь бюджет, і вони не можуть зробити невлучний вистріл. Їм потрібно придбати саме те, що може забезпечити їх на там їхнє зростання на найближчі там 5-10 років. Тобто це не так, як знаєте, ну, в більш великих господарствах є така, що купляють техніку на декілька років, продають, купляють нову. У малих фермерів такого нема, у середніх фермерів немає такої можливості. Тому саме ми показуємо весь ринок, що можна на його бюджет, на його необхідність, на ті витрати, які він може собі дозволити. Що він може собі дозволити реально, тому що, ну, ринок, тут ми до цього дійдемо трошки пізніше, ринок такий, що він інколи пропонує, ну, скажімо так, пропозиції, які, ну, не відповідають дійсності. Іноді це дуже солодкі, а іноді це задорого. І наша головна, скажімо так, одне, ну, те, з чого ми починали, ми просто людям рекомендували, казали, яка реальність є насправді. Угу. А, окей, тоді ви прям підводите мене під запитання. А що ж тоді, на що ж тоді звернути увагу при виборі? Ну, трошки перевідкрити, як то кажуть, певні нюанси, да, при виборі техніки. Давайте знову я почну, Ігор продовжує. Потрібно звернути увагу перш за все на ваші можливості. Ви як маленький або середній фермер збираєте собі, наприклад, підібрати комбайн чи трактор. І тут потрібно розібратися, що для вас, в першу чергу, що вам потрібно. Далі, після того, коли ви розібрались хоча б приблизно, що вам потрібно, потрібно зрозуміти ваш бюджет, а також як ви будете використовувати цю техніку в подальшому. Чи плануєте її надовго використовувати, чи плануєте її далі продавати. Наступним етапом є підбір безпосередньої марки і моделі техніки. От саме з цього моменту розпочинається все саме цікаве. В принципі, і робота нашої компанії, ми також розпочинаємо саме звідси. Підбір техніки в Європі чи підбір техніки в США. Підбір техніки з якої саме країни, тому що Європа вона також різна. Цінова категорія, про яку вже говорив Ігор, є дуже гарні пропозиції за недорого, і є дуже топові пропозиції за дуже дорого. І тут потрібно зрозуміти, тобі потрібна гарна техніка з невеликим напрацюванням за дорого, і ти будеш працювати, і потім, можливо, і далі продасиш. Чи тобі потрібна техніка на 1-2 роки, на послуги, наприклад, або навіть якщо ви не плануєте продавати і не давати послуги, то для себе, а потім з подальшої перепродажі. Так, я добавлю, що ще також дуже важливо в нашій роботі це знайомити, скажімо так, українських аграріїв з реальністю, яка в Європі. Чому? Тому що, скажімо так, малий та середній фермер в Україні був би в Європі просто якимсь латифундистом. Тому що, наприклад, 100-150-200 гектарів фермер, який має там в Німеччині, це вже серйозна людина, це поважаємо, серйозна людина. В Україні, на жаль, на даний момент це вважається невеликим фермером, малим, навіть не середнім. І, скажімо так, відповідно, техніка, яка знаходиться там комбайн, ну, наприклад, в Німеччині, який там 15-20 років у одного фермера, або, наприклад, навіть у двох, вона фізично не може скільки відпрацювати, скільки може відпрацювати за один рік в Україні. Так що дуже часто буває, що комбайн, який проробив там 10 років. Наробіток там за 15-10. 15-20 років, який там напрацював в Європі, він в Україні за рік-півтора, за один сезон може відпрацювати стільки або навіть більше. Я зрозумів, я там розбираючись трошечки в автомобільній темі, і тут зараз ж теж автомобільний бум, привозять багато автомобілів, прям паралелі у мене ви от розказуєте, я чудово розумію, да, тому що багато кажуть, що там машини з Америки або машини з Європи, 10 років там, це нормально, тут абсолютно ті ж процеси,
інтереси, і я так розумію, що і підводні камені одні й ті ж самі, і шахраї, знову ж таки, мабуть, скоріш за все, одні й ті ж самі, які пропонують дуже солодкі, неймовірні якісь умови, а по факту виходить це не так. Тут вже почну я продовжити. Давай, я хочу сказати, що в плані шахраїв, люди в Україні дуже талановиті, люди дуже креативні, і, на жаль, кожного разу видумують щось нове. Ми вже насправді зібрали велику колекцію того, що, скажімо так, талановиті люди в Україні роблять. Цю колекцію нам розказують наші фермери, коли ми, скажімо так, працюємо з їхніми страхами. Максим продовжить. Є... Не скажу, що там декілька підводних каменів, але є, в принципі, основні, на які потрібно звертати увагу. Отже, перше, це при виборі компанії в Україні, наприклад, ви як фермер хочете придбати собі трактор чи комбайн. Потрібно перевірити цю компанію, з ким ви хочете працювати, хто вам пропонує. Є куча сервісів, якби не будемо її зараз називати в ефірі, де можна перевірити юридичну составляючу даної компанії. Далі потрібно порівняти реалії. Тобто я розумію, що всі дивляться на наших сайтах в Україні техніку і потім порівнюють ці ціни з тими цінами, які пропонують. Тут є саме та от історія, про яку розказав Ігор, що це може бути такий, знаєте, когнітивний дисонанс. Ціна в Україні там якась, а ціна тут в Європі, яку пропонують, наприклад, наша компанія в тому числі, там, можливо, буде вища. Та в Європі ж має бути дешевше. Так, ми ж приклад, що є там євробляхи, наприклад. Да, от, а можна не розмитнювати, наприклад, таке запитання техніку. Тобто це от таке перше, до чого потрібно подивитися. Тобто дуже низькі їх пропозиції на ринку, як зазвичай показує практика, це є якісь такі шахрайські схеми. Наступна історія – це якісь мінімальні передоплати. А, зробіть передоплату отаку, от маленьку, а потім ми привеземо комбайн, там, наприклад, за 100 тисяч євро. В принципі, я не виключаю, що може таке бути історія, але тут, опять же, таки повертаємося до пункту номер один, потрібно перевірити компанію, з ким ви співпрацюєте. Наприклад, в нашій компанії ця вся історія відкрита. Ви можете подивитися як дані про нашу компанію, так можете приїхати до нас в офіс міста Полтава. Або наш YouTube-канал. Або наш YouTube-канал, підписуйтесь, до речі. От. Або ж безпосередньо з'їздити з нами в Європу туди і подивитись. Тому що більшість компаній на сьогоднішній день, з якими ми працюємо, і ті, які наші конкуренти, не дають можливості клієнтам поїхати за кордон. Дають можливість вже придбати в Україні. Або говорять, що техніка до вас приїде ось такою, ось такою, ось такою. Ми даємо можливість повністю. Ти можеш поїхати, ти можеш вибрати, ти можеш глянути, ти можеш не поїхати, але подивитися в онлайні за допомогою нашої людини, яка перебуває в Німеччині. Отже, тут такі історії, знаєте. Ну і третє, напевно, такий самий найчастіший момент, це те, що коли людина щось замовляє, так як і з машинами з Америки, да, як Кирил сказали, це момент того, що ти, не бачачи техніку, щось купляєш за дешево з тих же самих там, наприклад, аукціонів американських. Приїжджає сюди там комбайн, і він трішки, якщо так сказати, трішки не відповідає дійсності чи реальності. Але ти його вже купив, він уже твій. Далі ремонтує і працює. Я добавлю ще маленьку таку ремарочку на рахунок того. Зазвичай це навіть коли ми їдемо з замовниками в Європу, ми рекомендуємо дивитись на техніку, яка не пройшла якийсь ремонт, яка не, скажімо так, в такому стані, яке є. Тобто, якщо її загнав німець в гараж рік назад, і він її не трогав. Чому? Тому що, якщо роблять так звану предпродажну підготовку, то всі моменти, на які варто було б звернути увагу, вони кудись зникають. А таким чином, коли ми дивимося техніку такою, як є, і ми її рекомендуємо привозити і вже там доробляти в Україні, чому? Тому що тут, по-перше, люди знають, що робити, по-друге, вони в Україні будуть просто дешевше. Слухайте, сьогоднішні гості прямо видають купу різних порад аграріям чи фермерам українським, і дуже круто. Отже, друзі, нагадую, що сьогодні в експертній думці Супруненко Максим, засновник компанії Agrox, та Величко Ігор Дмитрович, співзасновник та директор компанії. У мене ще два запитання до вас. Запитання перше, як відбувається співпраця, от поетапно, да? Не знаю, подзвонити, не знаю, що зробити, як замовлення і як довго чекати вже замовлену техніку? Максим. Так, давайте знову я почну, напевно. Все відбувається, як ми вже говорили, з того, що вам потрібно трактор чи комбайн. Ви вирішуєте, що так, прийшов час, є кошти якісь, хочу собі якийсь трактор, наприклад.
Здійснюється дзвінок в нашу компанію. Номери ви можете побачити як на сайті, так і на нашому YouTube-каналі. Знаходите нашу компанію, компанія Grox, телефонуєте. Відповідає менеджер, ви йому розказуєте вашу історію життєву. Вашу боль. Вашу біль, так, що ви хочете. Я думаю, у вас там психологи сидять. Практично, так. Що ви хочете, трактор, комбайн, який бюджет, що б хотілося, зелений, красний, жовтий. Після цього наш менеджер проводить роботу з міжнародними нашими партнерами і колегами, контрагентами, так, дивиться, що можна запропонувати на ринку. Після того формується комерційна пропозиція і надсилається ця комерційна пропозиція до вас. Ви дивитесь, підбираєте, якщо вам з цих варіантів, які вислав менеджер, щось подобається, продовжуємо далі спілкування, далі вже більш детальна ціна і далі вже є огляд, про який ми говорили, він може бути офлайн, він може бути онлайн, може безпосередньо бути присутнім на місці. І після того йде безпосередньо оформлення, тобто підписується договір, виставляється рахунок і починається сам процес. Угу. Наскільки довго скажімо так, процес від вже підписаного договору до отримання техніки замовнику? Насправді тут може бути розброс доволі таки великий, але в першу чергу це все завжди залежить від нашого замовника. Загалом від підписання контракту, якщо вже техніка готова і є транспорт, що на даний момент люди знаючи, розуміють, що зараз великий, так сказати, багато проблем з доставкою техніки з Європи, бо не вистачає просто тралів, які завозять. Тобто зараз просто бум. Якщо є транспорт, то насправді це 5-7-8 днів і техніка вже від точки А прибуває в господарство до клієнта без перевантажень, без всього іншого, що є, звичайно, великий плюс. Якщо, чому може бути довше? Тому що, наприклад, наші фермери прекрасно розуміють, що ціна через місяць на зерно трошки підросте, скоро припливе та сама баржа з високою ціною, і іноді дуже просять там здати, хочуть здати трошки пізніше, щоб була трошки вища ціна на їхню продукцію, і тому ми там резервуємо і привозимо тоді, коли вони хочуть. Але загалом весь процес від перечисляння коштів до моменту виваження техніки вже в господарстві у клієнта 5-7 днів. Ось. Доволі швидко, на самому. Я вам скажу, навіть дуже швидко. Я чекав там 5-7 місяців, а тут прям 5-7 днів. Зі Штатів, якщо везти, то там буде десь 35-45 днів. Uh-huh. А з Європи, що вона поруч. Насправді за тиждень можна встигнути злітати, подивитись, замовити транспорт, заплатити. Uh-huh. Так, насправді це вже відпрацьовано. Чудово. Ще одне питання. Скажіть мені, будь ласка, все ж таки, ви рекомендуєте, ну от просто мені цікаво, техніку з Європи, чи є варіанти і української техніки? Чи знову ж таки все залежить від запросу, умовно кажучи? Що я хочу вам сказати? По-перше, давайте, 99% тієї техніки, на якої бажають працювати українські аграрії, вона все одно приїжджає з-за кордону. Або в виді нової, або в виді бушної вони тут перекуповують, або, так як, скажімо, привозимо ми або інші компанії. Зазвичай техніка з Європи або зі Штатів, вона в більш якісному, особливо з Європи, в більш якісному стані. Чому? Тому що там менше навантаження, менше землі вона обробляє, краще уход за технікою. От в Україні, звичайно, є що вибрати. Звичайно, завжди, скажімо, на кожному ринку є що вибрати. Тут вже потрібно людям дивитись, що вони бажають, що вони хочуть. Зрозуміло. Так. І можна додам. Додам. Знову ж таки, повертаючись до питання грошей, є така фраза, що на різний товар є свій покупець, то от безпосередньо це запитання, напевно, можна охарактеризувати цією фразою. Uh-huh. Якщо ви підбираєте під маленький бюджет і хочете, щоб воно було супер вау, напевно, вам краще підібрати в Україні, бо в Європі це не та історія. Uh-huh. Якщо ви бажаєте підібрати якість, підібрати невелике напрацювання, дійсно, не те, як вам розказують, а дійсно невелике напрацювання. Ну, от, гарний стан, то це Європа, повеш. Європа — це не дешево, Європа — це якість. Так, так. Зрозуміло, все абсолютно зрозуміло, я впевнений, що і нашим радіослухачам зрозуміло абсолютно. І на завершення хочу почути від вас, які у вас плани найбільші, найцікавіші, найближчі або, можливо, глобальні. Зараз початок року, всі люблять будувати плани.
ну що, я почну, Максим закінчить. Ну, я скажу більш глобально. Наше все ж таки направлення – це цифровізація. А цифровізація не просто тієї діяльності, якою ми займаємося, а знову ж таки ми бачимо, чуємо, відчуваємо болі малих та середніх фермерів в сферах, скажімо так, цифровізації всього сільського господарства. І так складається, що Україна в плані агро-ІТ, ну, вона йде в, ну, одна з перших країн, але це касається в першу чергу великих компаній, агрохолдингів, і лише невелика частина новітніх технологій доходить до малого та середнього українського фермера, який, ну, нагадаю, ми так прикидаємо, скажімо, від там 50-100 до там до декількох тисяч гектар. Це, скажімо так, хребет українських аграріїв. Ось до них, на жаль, новітні технології доходять, особливо в це в плані цифровізації, в останню чергу, а не хотілось би, тому що вони також мають право мати більшу ефективність. Ну, якщо більш від локальних до таких глобальних масштабів, то, звісно, ми, як і, напевно, будь-яка компанія хоче стати більшою, кращою, війти в топ-5 компаній по доставці і підбору техніки сільськогосподарської для наших малих і середніх фермерів. Тому надіюсь, що в цьому році ми привеземо ще більше техніки, ще зробимо більше кількість щасливих клієнтів і ще більше людей, напевно, і завдяки вам дізнаються про нашу компанію на території України. Ну що ж, я можу тільки побажати вам здійснити всі ваші чудові мрії та досягти поставлених цілей. Для цього вам сил, звісно ж, натхнення, процвітання і, скажімо так, нехай за допомогою вашої техніки, якою ви пропонуєте українським аграріям, ось та наша аграрне лідерство в світі буде, да, буде продовжувати бути лідерством, і ми ні в коєму випадку не здамо наші високі позиції на аграрній мапі світу. Добре, дякую, так і буде. Ну що ж, дуже дякуємо. Сьогодні у мене в гостях засновник компанії Agrox Супроненко Максим та Величко Ігор, співзасновник та директор компанії Agrox. Я дуже дякую вам за бесіду. Це був проєкт «Експертна думка» на радіостанції «Країна ФМ». З вами був Денис Кайр. До нових зустрічей. Все добре. «Експертна думка».